енергійними, як я казав, і ми будемо давати свою енергію вам. Будьте радісними, і ми будемо відповідати вам тим же. Будьте веселими, будьте відкритими, і ви здобудете багатьох друзів, а можливо навіть своє кохання на все життя. Одним словом, ідіть вперед, ніколи не здавайтеся і здобувайте нові вершини. Дорогі друзі, будьте щасливими, але хочу вам нагадати ще про одну річ. Ви пам'ятаєте, що є такий культовий девіз Дому Старків у «Грі престолів». Дивитеся «Гру престолів»? Так. Зима вже скоро. Зима йде. А зимою перша екзаменаційна або заліково-екзаменаційна сесія. І я хочу вас попросити, щоб це перше серйозне випробування в вашому університетському житті ви пройшли дуже достойно.